справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». Не секрет, що понеділок – перший і найскладніший день тижня. Аби підняти собі настрій зранку, потрібно з'їдати трохи чорного шоколаду. Чорний шоколад піднімає рівень серотоніну – антидепресант, що покращує настрій. А ми хочемо покращити вам настрій та розказати про погоду за вікном. Тож, якою вона буде у понеділок 16 березня, розповідають тернополяни. Погода по області. Цілий день буде хмарна погода. Без опадів. Температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 1 градусів. В день 5-6 градусів тепла. Хмарно без опадів. Температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 2 градусів, в день від 0 до 7 градусів тепла. Нехай тиждень почнеться вдало та продовжиться продуктивно. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».